області. І сьогодні підбиватимемо своєрідні підсумки роботи Хмельницької обласної ради, а також говоритимемо про завтрашню сесію обласної ради. Запросили до нас у гості пані Лілію Брухнову, Анатолія Панчука та Сергія Іващука, депутатів Хмельницької обласної ради. Панове, я рада вкотре вас вітати у нас у студії. Доброго вечора. Доброго вечора. І от, власне, нагадаю, маєте можливість доєднуватися до нашої розмови. Телефонуйте за номером 0800 503 893. Дзвінки як з мобільного, так і зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Отож, панове, давайте все ж таки розпочнемо нашу розмову про завтрашню, останню вже цього року сесію обласної ради. І от, напевне, які питання нагальні повинні були би бути вирішені так під час останнього зібрання 2018-го депутатами обласної ради. Давайте почнемо з вас, пані Лілія. Ну, саме перше, це прийняття бюджету на 2019 рік. Чому він важливий? Тому що це є базовий варіант, який дасть можливість нашим комунальним закладам та іншим структурам виконувати свої функції. При цьому будуть функціонувати всі загальноосвітні заклади, школи, медичні установи, соціальні установи, які забезпечують належну життєдіяльність в нас в області. Прийняття цього базового варіанту бюджету, воно з однієї сторони якраз досить важливе і потрібне, але воно не настільки, напевне, інтересне, тому що немає поділу вільних лишків і тих коштів, які будуть зароблені і розподілені вже в пізніше. Тобто це таке своєрідне, можливо, технічне питання, так, для життя області у наступному році? Можна сказати так, що це є технічний бюджет, по якому ми будемо жити у 2019 році. Основні показники – це захищені статті, комунальні платежі, заробітні плати працівників всіх сфер. Пане Сергію, а от, власне, чому так пізно приймається бюджет області? Це залежить від того, коли приймуть депутати Верховної Ради основний кошторис країни? Чи все ж таки це такі внутрішні питання і теж суто технічні? Ну, безумовно, що цей бюджет базується на тих показниках, які прийняті в державному бюджеті. Вперше цього року бюджет прийняли завчасно державний. Я не скажу, наскільки він ефективний, тому що до нього є ряд претензій, скажімо, у нас як в партії. Але питання, що сьогодні дійсно ми приймаємо вже бюджет обласної ради на тих показниках, які заложені в бюджеті державному. Це стосується рівня мінімальної заробітної плати, який буде збільшено з 1 січня, і прожиткового мінімуму, і на основі цього буде базуватися цей бюджет. Там він приблизно з усіма трансфертами з державного бюджету буде складати 7,5 мільярдів, і доходна, відлискова частина власних надходжень там більше мільярда, а все інше – це трансферти, це, тобто, цільові кошти, які будуть йти в рамках освітньої субвенції, медичної субвенції, соціального захисту. Тому, в принципі, питання, які стосуються капітальних видатків, з нього забираються. Ну, от, в цілому ми проговорили на фракції нашій основну, скажімо, основні позиції цього бюджету. Завтра ще раз почнемо, якщо буде все добре, будемо підтримувати. Власне, пане Анатолію, чи не було у вашої фракції якихось претензій до цього проекту бюджету? І чи, на вашу думку, можливо, якісь прогнози, чи буде він завтра проголосований без якихось суперечок? Ну, прогноз, чи він буде проголосований, це, напевно, що більше до влади, яка взяла на себе відповідальність за стан в країні, і, відповідно, на місцевому рівні, це, так би мовити, ті, хто підтримує курс діючої влади. Стосовно нас, ну, ми вважаємо, що в сьогоднішніх умовах, коли вже третій рік підряд вільних лишок, котрі будуть ділитися на березневі сесії, з року в рік там приблизно в районі 200 мільйонів. Тобто, що це каже? Ну, мінімум кожен рік інфляція там в районі 10%. Тобто, фактично, коштів стає в обласному бюджеті набагато менше. А завдання, які потрібно вирішувати, ну, з кожним роком збільшується. До прикладу, по Хмельницькій області це побудова дитячої обласної лікарні, яка цього року, ну, завдяки там підтримки всіх депутатів, бо це було одноголосне рішення, коли ми голосували, так би мовити, таку декларацію щодо важливості цього проєкту, то не було такого депутата, який би проголосував проти побудови дитячої обласної лікарні. Але для обласного бюджету це, ну, в районі
До 300 мільйонів – це виключно корпус, який має будуватися, ну і частково там обладнання. Тобто для нас, для мешканців Хмельницької області, ну це дуже буде тяжко самостійно побудувати. Тому потрібна підтримка як фонду регіонального розвитку, і я думаю, що буде він будуватися за ці кошти. Так само і депутати Верховної Ради мають за ту саму своїх, так би мовити, депутатських, ну в народі їх так називають, депутатські кошти. Вони мали би якусь частину перенаправити на будівництво цієї лікарні. Це маєте на увазі саме депутати від Хмельницької від області? Так, по Хмельницькій області, а не будувати там якісь паркани біля школи чи вікна вставляти. Це теж важливо, звичайно, адже в умовах зубожіння українського народу, ну, вони розраховують, що депутат їм буде допомагати. Але є стратегічні важливі об'єкти. Так само, як реконструкція кардіоцентру, теж дуже важливо. І теж там, ну, дуже величезні кошти на то виділяються. Тому вроді йде децентралізація, там всі кажуть, що передаються кошти на місця, а як я казав, ну, з року в рік 200 мільйонів. Відмінусувати 35% інфляції, ну це взагалі там майже нічого. Тобто ми можемо говорити про те, що все ж таки область потребує додаткових дотацій з головної скарбниці країни? Ну, дивіться, так, насправді визначені пріоритети. І, як сказав пан Анатолій, це побудова Хмельницької обласної дитячої лікарні. В зв'язку з великим ростом і смертністю з приводу серцево-судинних захворювань, це реконструкція кардіологічного диспансеру в кардіоцентр. От є, звичайно, ще декілька пріоритетів, на які ми, депутати обласної ради, зробили акцент. Але в той же час вони дуже затратні. І насправді це буде співфінансування. Якщо говорити по кардіоцентру, то це 50% цільової субвенції з державного бюджету і 50% обласного. Це в районі 170 мільйонів, якщо брати 100%. От обласна лікарня, так, це 300 з чим-то мільйонів. Ну, ми зараз живемо в епоху децентралізації, і наша Хмельницька область насправді лідери в плані децентралізації, але ми також повинні і говорити з об'єднаними територіальними громадами, щоб вони були співвідповідальними за те, що робиться на їхній території і що робиться саме в Хмельницькій області, на що також повинно йти із їхніх територіальних громад співфінансування. Так, тому що вони будуть також споживачами цих послуг. От цього розуміння, мені здається, на сьогодні немає. А немає по одній простій причині. То, що ми не маємо конституційно затвердженого і зафіксованого цієї чіткої децентралізації і чіткої структури і підпорядкованості об'єднаних територіальних громад, щоб вони розуміли, що вони несуть відповідальність за те, як вони ті кошти витрачать і наскільки ефективно будуть насправді вони потрачені. Але я би хотіла звернути увагу на один нюанс, який в цьому році закладений в обласному бюджеті. Уже декілька років у нас стоїть питання щодо медичної субвенції, передачі з третинного рівня на вторинний, це щодо пацієнтів з хронічною нирковою недостатністю, то всіма комісіями і нашою бюджетною, і на президії Хмельницької обласної ради було прийнято рішення, щоб зарезервувати в сумі, по-моєму, 6,9 мільйона гривень кошти передачі з обласного бюджету на міський. І ці 54 особи будуть проходити лікування, якщо все буде дотримано згідно норм, в міській лікарні, в відділенні детоксикації. Але ж все ж таки не тільки цих 54 особи потребують. Іде мова про місто Хмельницький. По-перше, їм відведена трошечки така участь, що так як вони мешканці обласного центру, то вони обслуговуються в обласній лікарні в четверту зміну. Це досить складно для них, адже це люди з досить таким важким діагнозом, які потребують і відпочинку, спокою, і зниження того психоемоційного навантаження, яке вони отримують. Зрозуміло. Пане Сергію, власне, якщо ми говоримо про підтримку у наступному році учасників антитерористичної операції, зараз це є операція об'єднаних сил, щось депутати передбачили для того, аби підтримати все ж таки наших захисників, наших воїнів? Безумовно, на цій завтрашній сесії ми будемо розглядати якраз програму підтримки. У нас, зокрема, передбачено там два питання, і
програму підтримки і учасників терористичної операції, добровольців. А друга програма – це, зокрема, дві військові частини, які входять в сили спеціальних операцій. Це 8-й полк спеціального призначення і 140-й центр спеціального призначення. Тому, ну, напевно, нам, знаєте, потрібно було ще раніше активніше, тобто підтримувати всі військові частини. Я вважаю, не тільки дві, а в нас ще сьогодні, до війни. В нас сьогодні, дивіться, на території Хмельницької області, якщо починати з Кам'янця, Подільської, закінчуючи там північ Шепетівкою, у нас є доволі багато військових частин, і вони зіграли якраз дуже велику роль теж в тому, щоб ворог зупинився там, де він зупинився. От, тому, безумовно, я вважаю, що ми потрібно. І, ну, це питання безпеки, це питання загальнонаціонального рівня, але в області ми теж маємо зробити все можливе, не тільки в рамках волонтерських, скажімо, якихось засад, але на обласному рівні, в рамках тих програм, які зараз будуть прийняті для тих підтримки. Ну і, власне, аби вояки відчували те, ну, що да, вони потрібні, тут, в тилу, там, так, де вони розміщаються, потрібні. Вони потрібні, і їхню працю, і, верніше, навіть не працю, а любов до рідної землі цінять. Дякую. Хочеться додати, що тут, щоб не було такої небезпеки, що з часом, так би мовити, підтримка учасників російсько-української війни буде покладена виключно на місцевий бюджет. Ну, Хмельницька область, як і місцеві громади, як і місто Хмельницький, робить свої програми. Це і так само в місті Хмельницькому, до прикладу, вони там квартири купують, допомагають цим учасникам російсько-української війни і надають інші пільги. В цій програмі там є пункт про допомогу в навчанні, тобто виплата одноразової компенсації. Є допомога сім'ям військовополоненим, які за рахунок коштів обласного бюджету теж. Тобто зі свого рівня обласна рада Хмельницька допомагає цим учасникам російсько-української війни. Але щоб центр, щоб Київ не забував про то. Адже обов'язок допомагати цим воякам – це перш за все, ну, держави як в цілому, а не виключно на місцеві громади. І якщо вони потребують вирішення житлового питання, то значить має бути цільова програма. Якщо потребують протезування, то значить має бути кошти закладені. Волонтери – це добре. Це добре, що український народ зараз отак-так як один піднявся і допомагає своєму війську. Адже вони знають, що або своє будемо годувати військо, або чуже. Тому ця програма як доповнення і як, ну, як координація. Так, звісно, тому що ж діють програми на загальнонаціональному рівні. Але щоб з часом, так як є от фінансування освіти чи медицини, поступово там перекладається на місцевий бюджет. Щоб такого воно не сталося. Це, ну, дуже а є велика така тенденція, те, що, ну, звичайно, стосується освіти і медицини? Так, от по освіті, ну, непедагогічні працівники фінансуються за кошти там міського бюджету. Заклади профтехосвіти, ну, так само частково фінансуються за кошти місцевого бюджету. Ну, пільги те, що, на перевезення. Те, що стосується закладів профтехосвіти, то там, якщо я не помиляюся, був прийнятий закон України. Там частково фінансується за державний кошт, а частково переклали на міський бюджет чи на міста обласного значення, до прикладу. Так само пільгове перевезення фінансується, раніше фінансував Київ, зараз фінансують місцевий бюджет. Що от в місті Хмельницькому вони фінансують електротранс близько 70 мільйонів, що в Хмельницькому районі є окрема програма, яка компенсує пільгове перевезення для перевізників. Ну це ж не вихід все перекладати на місцевий бюджет. Пані Лілія. Так, відколи ми почали працювати в Раді, ми саме перше звернули увагу на те, щоб добровольці і ті люди, які не отримали соціальних пільг як учасники проведення антитерористичної операції на місцевому рівні, були забезпечені своєрідним захистом. Тому в нас в обласній раді створена програма щодо підтримки не тільки учасників АТО, а також їхніх членів сім'ї. Я думаю, що би ми не зробили, це завжди буде мало. Ми в дуже великому боргу перед цими людьми, які, ризикуючи своїм здоров'ям і своїм життям, захищають наші східні рубежі. І я впевнена в тому, що мої колеги, ми всі будемо разом працювати над тим, щоб використати всі можливості в нас на території, щоб забезпечити їм належний соціальний захист в тому контексті, в якому ми це можемо зробити. В плані місцевих рад. Так, і в плані того, щоб звертатися в
Київ, в центральні органи і піднімати питання щодо їх, ну, їхніх зростання соціальних стандартів. Тобто, зрозуміло, все що? Будь ласка, пане. І знаєте, ми повинні тільки там в рамках програм підтримувати, тут і потрібна якась і духовна підтримка. От, скажімо, не ображаючи своїх колег, так, але в нас було питання, наприклад, червоно-чорного прапора. Була довга якраз дискусія про необхідність, скажімо, голосування за нього. Ми поважали позицію наших колег, хоча ми мали свою позицію, і ми, напевно, єдина фракція, яка голосувала проти цього, тому що ми вважали, наша позиція дуже проста, що для того, щоб об'єднати Україну, треба мати елемент спільного. Елемент спільного – це жовто-блакитний прапор, який має бути сьогодні вивішений на всіх закладах. Я не проти червоно-чорного прапора, але, скажімо, він там може різними територіями України по-різному сприйматися. Тому він має право бути, безумовно, там, де це необхідно, той, хто хоче його вдома вивішувати, в іншому місці. Але ми говорили, що на закладах комунальних, скажімо, потрібно подумати, чи його варто. Але колеги проголосували сьогодні 11 раз, там, скажімо, ми маємо його вивішувати якраз перед обласною радою. Але ми навіть більше його вивішуємо. Тобто, ну, це не має проблеми. Но сьогодні, коли наші, скажімо, не тільки треба східні рубежі захищати, а наші південні рубежі, коли наші моряки захоплені в полон, і є наш, скажімо, сьогодні земляк з Шепетівки, теж який, ну, визнав себе як військовополоненим, який сьогодні не свідчить проти України, навпаки, під таким тиском він, ну, залишається героєм, то, напевне, варто завтра було б вивішити прапор військово-морських сил, щоб ми показали там, які інші області, що ми їх не тільки там якимись програмами підтримуємо, а ми й духовно разом з ними, ми ментально разом з ними. Тому що я от тільки повернувся з відрядження, Київська міська рада вчора вивішила. Я сподіваюся, що завтра, ну, скажімо, і наше керівництво… Підніматимете це питання? Ну, ми готові в рамках цього теж підняти це питання. Якщо я сподіваюся, що нас керівництво почує, і до завтрашнього дня це не буде великою проблемою, бо це правильно, я вважаю. Це правильно, коли всі обласні ради, всі міські ради в знак підтримки наших моряків вивішать, скажімо, на їхніх сесіях оці прапори. Пане Сергію, ваша фракція і представники вашої фракції, ви особисто ініціюватимете підняття прапору військово-морських сил України? Звичайно, якщо воно не буде вивішено, ну, завтра, скажімо, вивішено, ми будемо ініціювати в рамках цих же двох питань, тому що це, я вважаю, сьогодні теж той елемент, де ми можемо, ну, скажімо, десь підтримати, тому що обласна рада обмежена в своєму ресурсі, да? 7,5 мільярдів, із них там 6,5 мільярдів – це ті трансферти і дотації, які йдуть з державного бюджету напряму, і ми просто їх тут затверджуємо. Є ресурс мільярд, який ми повинні, ну, з ним правильно розпорядитися, але перш за все це соціальні видатки, захищені статті, освіта, медицина, тому якісь програми там інфраструктурні, як то питна вода, якісь інші, у нас, ну, не так багато є можливостей для маневру, де ми можемо підтримати дійсно, ну, жителів області в рамках обласного бюджету. Пане Анатолію, підтримуєте завтра, якщо ініціюватимуть аграрії, ну, підняття прапору військово-морських сил? В рамках цієї програми там ж не тільки гарантуються пільги учасникам російсько-української війни, там є окремі заходи щодо героїзації цих людей. А в рамках того, що пропонує Сергій Петрович, та в нас є люди, які знаходяться в полоні вже четвертий рік, то тоді потрібно вивішувати прапори частин військовослужбовців, сухопутних військ, можливо, ну, окремих частин тоді, десантників, які там. Тому є, так, тому можливо, ми це буде правильно. Ну, тому не тільки, скажімо, червоно-чорний, але 8-го полку, 95-ї бригади десантної, 81-ї, 80-ї, 79-ї. Тобто це, ну, я вважаю, що це буде елемент теж підтримки. Але як сьогодні, скажімо, самі свіжі військовополонені, це якраз наші моряки. Значить, починаємо з ним, я вас підтримую в цьому. А в нас чогось все звелося, що є жовто-блакитний прапор в Хмельницькій області і є червоно-чорний. Червоно-чорний прапор – це прапор боротьби. І це було обґрунтування. 95-ї бригади чи 8-го полку – це що, прапор не боротьби за незалежність України? Так, це тоді потрібно всіх військових частин вивішувати на флагштон. Панове, я скажу так, якщо це духовне єднання, підняття стягу Воєнно-морських сил України дасть наснагу, терпіння і мужність нашим військовополоненим, які зараз знаходяться в Російській Федерації, то це потрібно буде зробити. І я вважаю, що ми повинні підтримувати всіх людей, які ведуть цю боротьбу, будучи на передніх рубежах. Що в глибинці Росії вже арештовані або і мають вже термін ув'язнення, засуджені. Ми повинні їм показати те єднання. Якщо це підняття стягу, добре, якщо це відкрите звернення, так, ми повинні використати всі механізми, щоб люди розуміли,
що те, що вони за межами України, це не означає, що вони перестали бути українцями і не мають нашої підтримки. Дивіться, якщо ми йдемо далі по завтрашньому порядку денному, безумовно, ми ще повернемося до теми прапорів, коли у другій частині пригадуватимемо найгарячіші, такі найзначущі події, котрі відбувалися у Хмельницькій обласній раді, але тим не менше. Одним з питань у завтрашньому порядку денному є надання Кам'янець-Подільському товариству «Гіпсовик» гірничого відводу для розробки родовища гіпсу. «Гіпсовик» – це є одна з проблемних таких товариств, так, компаній Кам'янець-Подільських, але при тому є бюджетоутворюючих. От, пане Анатолію, ви як людина, котра безпосередньо у темі, ви працювали, ви активно захищали гіпсовик. От скажіть, будь ласка, чи вирішилося власне вже оті от проблеми, котрі мала компанія? Ну, завтра буде надаватися відвід на розробку кар'єру. Ну, тобто, там місцева рада, наскільки я знаю, вони, ну, в позитив до того відносяться. Є певні проблеми, що Кам'янець-Подільська міська рада там влаштовує певні проблеми в своєму бюджетоутворюючому підприємстві. Ну, це треба питатися в них, і, ну, для чого це вони роблять. Якщо там є скарги людей, які живуть зараз на території, ну, по-перше, коли завод будувався, ну, їх там не було, цих людей, які там мешкають, розумієте? Потім вони приватизували ці гуртожитки, розумієте? І тепер кажуть, що їм там щось заважає. Звичайно, що підприємство буде, якщо є певні вимоги, то воно усуне ці недоліки. Але там проблема штучна, ну, можливо, там просто якась помста йде, те, що, ну, директор колись був депутатом обласної ради і там від нашої політичної сили. Але він працює в бізнесі вже досить давно, і це підприємство є одним з флагманів, так би мовити, виробництва того гіпсу, і ним користується, ну, вся Україна. І так просто знищити підприємство через якісь політичні там переслідування, ну, це неправильно. Ну, але це ж ситуація не одного року вже. Та, звичайно, ну, чому саме це підприємство не може стільки, ну, стільки років отримати той відвід? Якщо є база, і кар'єр йому потрібно не для того, щоб перепродувати це, ну, цю сировину. Вони будуть створювати робочі місця, і 300 чоловік будуть працювати в Україні, а не в Польщі чи в Росії на заробітках. Тому сподіваюся, що завтра буде проголосовано це рішення. Підтримуватимете? Ну, ви знаєте, питання надр, воно взагалі постійно досить складне. І воно стоїть відокремлено від всіх питань. Ми дуже детально вивчаємо. І, як правило, на питаннях, коли стосується надр, відведення ділянок для опрацювання, отримання гірничного відводу, вони дуже дискутабельні, тому що дуже є багато порушень в плані документації, яка надається в обласну раду для опрацювання депутатів. Ну, напевне, це такий недолік, що у нас люди хочуть отримати, працювати, але при цьому не дотримуються елементарних норм закону. Ну, я думаю, що якщо говорити по гіпсовику саме, що там немає ніякого конфлікту інтересів, і це питання буде підтримане і проголосоване. Ми сьогодні, до речі, вже проводили фракцію, і це питання якраз розглядали хвилин 15 на фракції. Ми будемо це підтримувати, тому що, перше, ми як аграрна фракція намагаємося не обмежувати бізнес. І там, де, скажімо, ну, абсолютно немає ніяких перепон для розвитку бізнесу, ми не повинні його створювати. І так, вибачте, на тих рівнях буде багато інстанцій, які створять кучу проблем бюрократичних. Тому ми сьогодні запрошували нашого голову районної фракції аграрної партії з Кам'янець-Подільського району. Він розказував, діюче підприємство. Питань таких зауважень нема. Тому я вважаю, ми не повинні бути каральним батальйоном. Обласна рада, яка, знаєте, ну, створює проблеми, а потім героїчно їх рішає. Якщо немає проблем, а їх до сьогоднішнього дня там не було, ми розглянули документацію, тому ми абсолютно підтримуємо будь-який бізнес. Тому що цей бізнес в Україні, якщо він легальний, правильний і створює робочі місця, тому неважливо, яка там партія, фракція, це для України. Панове, я вам дуже дякую. Тож, власне, добігає до завершення перша частина основного інформаційного вечора області. У другій частині нашої програми підбиватимемо підсумки року, що минає. Разом із нашими гостями дочекайтеся одразу після рекламного блоку.